Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни Чернівецької області нова новина. Все населення міста Сокиряни, усі люди говорять про те, що місто спродується. Всі сокиряни продаються, кожен шматочок землі в Сокирянах продається. Про це говорять люди міста Сокиряни. І от я пішов сьогодні, помолився в капличку Марії Магдалини, пішов на кладовище, взяв хлібця. Люди мені кажуть, зніми Ігорю сюжет. Більше нікому заступитися за місто. По інформації, яка йде від людей міста Сокиряни, я її буду рахувати як інсайдерською. Кожен шматок землі, вільний шматок землі в місті Сокиряни продається. Начебто все виставлено на Прозоро. Чесно кажучи, я людина консервативна, на Прозоро ніколи не заходив, але я думаю, перевірити можна. Але я покажу, це об'єкт, який продається. От про цей об'єкт мені люди і сказали. І я хочу запитати Василя Васильовича Козака, голову Сокирянської громади, щоб він прокоментував цю інформацію від людей. Василь Васильович, правда, що сокиряни всі продаються? Правда, що кожен метр землі в Сокирянах, особливо в центрі, продається? Якщо продається, то скажіть, без обговорення громади. Ну як це все можливо? Прокоментуйте. А зараз, Василь Васильович, я вам покажу той шматок землі, який продається зі слів людей. Ви теж прокоментуйте, правда чи неправда. Дуже вас попрошу, тому що люди в Сокирянах збурені, починають збурюватися, починають що? Починають, як би кажучи, не любити трошки владу, я так м'яко кажучи. А зараз покажу об'єкт, який спродується зі слів людей. Ось клумба. Ось ця клумба, кажуть, виставлена на Прозоро, продається. Бачите, оці дві клумби. Це шматок землі. Тут можна побудувати магазин, можна що хочеш побудувати. Ласий шматочок землі. І оця клумба продається. Зі слів людей. Тепер ми йдемо знову. Цей весь участочок землі продається. Бачите? І оця клумбочка теж продається. Зі слів людей це все виставлено на продаж. Це говорять уже масово люди. Масова інформація. Знову оця клумба виставлена на продаж. Це великий шматок землі в місті Сокиряни. Оце все продається. І оця клумба продається начебто Сокирянською міськрадою. Себто ось такий шматок землі, три клумби, великий шматок землі, він продається. Ласий шматок. Питання, ким продається, де дозволи, з ким обговорювали і куди, в чию кишеню підуть гроші. Сокирянська земля – це не земля міськради. Земля міста – це земля громади. І міськрада без обговорення з громадою не має права продавати землю в місті Сокиряни. Це по Конституції. А що ж далі? Я відзняв ласий шматок землі в місті Сокиряни, який начебто продається по інформації від людей. Хочу запитати Василя Васильовича Козака, якщо це правда і цей шматок продається, Василь Васильович, це ж неправильно. Земля міста Сокиряни – це не земля ваша особисто, це не земля Сокирянської міськради чи земельного відділу, це не земля депутатів міської ради, це земля Сокирянської громади. Людей, людська земля. І всі оборудки з землею повинні що? Обговорюватись на зібраннях громади міста. Обговорюватись з людьми. Якщо ні, то це порушення Конституції. Моя особиста думка.
суб'єктивна, журналіст. І прошу, Василь Васильович, щоб заспокоїти людей, прокоментуйте те, що говорять в місті. Про продаж усіх вільних участків землі в центрі міста Сокирян і ось цієї великої клумби. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.